Ракета, котра може вийти на орбіту, в мене є. Покращення центру я буду робити трохи пізніше. Дякую за поради всім, хто пишуть в коментарях. Я їх бачу. Для мене було дуже велетенське відкриття, що можна було подивитися на показники, коли під час польоту летиш на орбіту, там показувалось апогей, перегей, і на них можна було орієнтуватися з кабіни. Ну, добре, я не знав. То вже тепер буду в наступний раз знати. Центр стеження я зрозумів, що можна покращити. Треба побудувати літак. Намагався я побудувати декілька разів літачок, нічого в мене не виходило, тому зараз спробую ще раз. Знаєте, в чому була проблема? Була проблема в тому, напевно, зараз буду проєктувати на відео. Проблема була в тому, що він був занадто важкий. Занадто важкий, 6 тонн. А структурних елементів в мене немає. І як з цим бути, як його полегшити, я поки не знаю. Добре, я ставив, дивіться, ось так. Кабіна, далі ставив фюзеляж з рідким паливом в кількості 3, ну, щоб баланс був. Кабіна 1 і 3 фюзеляжі. 1. Так, тихо. Копіюйся. 2. 3. Далі закривав все це діло. Де ти? Аеродинаміка, аеродинамічним обтікачем. Тобто ось таким чином. Дивився центр маси, тобто по центру все добре. І потім вже починав крила будувати, кіль будувати, хвостовий. Давай, напевно, хвостовик одразу поставлю, поки я тут знаходжусь. Так, один тут. Є. Далі мені треба 2. Ось тут, до речі, проблема. Я не знаю, як їх краще зробити. Я, коротше, роблю ось так трохи вище, а потім їх з допомогою інструмента обертання трохи нижче роблю. Так, тепер крило. Крилоподібне. Теж, напевно, десь ось так зроблю, як я робив. Ну, давай так. Дуже замало деталів. Ну, як на мене. Я відкрив, треба, напевно, трохи більше. Так, тут є, тут все є. Ну, давай тепер з допомогою обертання. Зараз я натисну. Спочатку крила. Вирівняю, щоб вони були. Угу. Рівненько, рівненько. Тепер давай кіль. Так, натискайся. І давай сюди. Воно ось таким чином. Щось мені здається, вони не на одній площині знаходяться, я не знаю. Може так і треба. Ну добре, нехай так і буде. Так, тепер поїхали. Далі. Елевон. Це я точно зрозумів, що треба ставити без нього ніяк. Не обійтись. О, та ти що? Цей раз вийшло набагато швидше це зробити. Добре. Давай тоді сюди. Потім я його копіюю і ставлю другий сюди. Ну, те, що треба було зрозуміти, посидіти тут 1.5 попроєктувати, а на відео вже трохи швидше йде. Так, тепер мені треба шасі. Ага. Там мені хтось писав пораду, що шасі можна обрати на кнопку у англійську. Треба буде запам'ятати потім. Так, один сюди. Далі фіксоване шасі. Я не знаю, чесно, правильно я роблю чи ні. Ну давай спробую ось таким чином поставити. Десь посередині, не на крила. Я завжди на крила ставив. Ну поставлю, спробую таким чином. Ну і давай, на всяк випадок. Якщо якісь проблеми будуть, я не ставив, звісно, поставлю ще сюди рульове. А ну давай, зараз я одразу випробую, потім поставлю двигуни. Так. Двигуни. Ага. Ага. Тобто треба ставити на центр маси. Хоча, може так і треба, він одразу якби на підйом йде. Бачиш, їде, піднімається.
Давай, напевно, зараз з центром маси трохи побавлюся. Скасувати політ до ангару. Центр маси мені треба включити. Так, центр маси. Хоча, диви, я на центр маси його поставив. Ну добре, давай тоді. Ой, тихо, тихо, не ти обрав. Тихо, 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 ти що мені робиш? Давай, повернись назад, як було. О. Мені треба оце. Ось тут посередині зараз спробую поставити. Як воно там? Десь сюди. Так? А ну. А потім вже буду на крилодвигуни ставити. Головне, щоб... Все одно трохи припіднімається. Щось мені здається, треба навпаки ставити не вперед, а трохи назад. І мені здається, що їх, напевно, все ж таки на крила треба ліпити. Або, зараз є ідея. Зачекайте. Або можна зробити наступним чином. Так, інструмент обертання. Угу. Чого ж ти? Ні, не те зачепив. Ще раз. Це яку мені треба? Синеньку виходить, так? А якщо так. О, я думаю, так не буде набагато краще. А ну. Давай. О, точно. Невеличка зміна і так набагато краще. Все, давай тепер ставлю двигуни. Треба буде зараз якось виходити, щоб зменшити масу. Як зменшити масу можна буде? Давай спочатку двигуни. Реактивний турбодвигун. Я пам'ятаю, щоб його встановити, треба фюзеляж з рідким паливом МК0 поставити. 4, напевно, буду двигуни ставити, щоб потужність трохи сильніша була. Так, ставлю тебе сюди. Отаким чином. Так, далі трохи вниз. Зовсім трохи вниз. О, піде. Щоб тебе здублювати. Що я не здублював, виходить, так? О, це здублював. Так, тепер трохи вниз. Вбік. Ще вбік. Ще вбік. Отаким чином. І вниз. О, все. Є. Тепер ставлю двигун. Є. І до двигуна я пам'ятаю, що я ще маленький круговий повітря-збірник ставив. О! Все. А може одного і вистачить? Я не знаю. Так. Маса наразі складає 10 тонн. Ну це капець просто. Слухай, а може просто злити пальне? Я ж використовую фюзеляж з рідким паливом. Його вага складає 2 тонни. А нащо мені стільки пального? А давай я спробую злити пальне, поки мені думка прийшла. Ану. Якщо пального буде 40. Це в одному тільки. І скільки? О, маса 8 тонн з 10. Слухай, а ну давай. 40. І тут давай 40. Тобто вони порожні будуть. І скільки маса? Маса 5 тонн з 10. На 50% одразу знизу. А що там з центром маси виходить? О, так може він зараз і взлетить? Я якось і не подумав одразу, що можна злити пальне. А скільки в цьому маленькому МК0 палива? 50. Давай, напевно, зроблю наступне.
Тобто мінімально 40 можна поставити, все, зрозумів. Хотів 20 поставити. Добре, а ну. Поїхали. А я мучився. Деба думка як одразу прийшла, колись зараз склав. Так, все є, та? Давай тоді ставлю на стабілізацію. Ага. Повну потужність. Запускаю двигуни. Це ж працює? Здається, все працює. Ну, може в цей раз вийде. Ну. Та ти що, серйозно, вийшло? Ой, керування, звісно, таке собі. Ще й звикати до нього. Трясця. Так, яку там... Може вони не складаються? Ручний напрямок керма. А здається, ці не складаються. Шасі. Щось я не бачу, щоб можна було скласти. Слухай, вийшло. А я за лаштунками, в мене все не виходило, як це все діло зробити. Тобто, виходить, все, що треба було зробити, це просто злити паливо і все до мінімального значення, і ось тобі злітай як хочеш. Так, добре, питання в наступному, як мені тепер сісти? Треба навчитися з цим ділом ще керувати. Це, звісно, все добре, але як ним керувати більш-менш ефективно? Сісти. Яка повинна швидкість, щоб сісти? Напевно, десь 50 метрів на секунду. А як ти повертаєш? Так ти не повертаєш. Ага, тобто QE нахилами крил. Тобто нахил крила і ось так. О, та ви б тільки знали, яке керування. Не скажу, що погано керується, але більш-менш треба звикати. Так, зараз я спробую не впасти, розвернутися і приземлитися. Так, ну що, приземлюсь? Ні, повністю виключив двигуни. Але швидкість все одно не знижується. Я не знаю, як знижувати швидкість, це капець. Мені здається, 220, кажу, 200 на секунду метрів це занадто багато. Так, 200 метрів над землею. Капець. Перший раз злетів. Тихо, сотня. 130, це забагато, я думаю. 100 метрів над землею. Тихенько. 100, 90, 80 метрів над землею. О, здається, втрачаю. Тобто якось ось так треба робити, так? А тут є гальмо якесь, я не знаю. Тихо, 60 метрів. Тихо. О. Як зупинитися? Я вже виключив ці двигуни. Коротше, на 100 метрів на секунду треба робити, і тоді можна зупинитися. Зупинись! Зупинись! А чому так текстури якось блимають? Як зупинитися? Чому воно тримає швидкість? Я вже закрилки натискаю. Ну давай. Тобто ось так вперед закрилка. О, щось працює. Тобто, все зрозуміло. Треба було закрилку вперед натискати.
коли землі торкаєшся. Повітряний потік. Ще й там з горки їхав. І повітряний потік вниз б'є і все добре. Все. Все? Та стій, ні, куди? Коротше, керується добре. Та що ти скажеш? Я не знаю, як зупинитися. Зараз спробую зупинитися. Та це якесь жахіття. Знаєте, що мені задумка прийшла парашут встановити ось сюди назад, і щоб він розкривався. А ну давайте зараз повернусь, скасувати політ, повернутись до ангару. Це, напевно, перше випробування, котре пройшло надто успішно. Так, давай, напевно, оце я прибираю. І парашут ставлю. Парашут. О, як же це виглядає. А можна якось трохи гарніше цей парашут поставити? А якщо я зверху просто накрию? Воно нормально буде, ні? А, воно не дає накрити, зрозумів. Ну, нехай тоді буде так. Так. Зараз хочу двигун подивитися. Обмеження тяги 100, а тут що? Закрити. Ну, тільки парашутом, напевно, гальмувати. Не знаю. Так, давай, напевно, зберігаю апарат. Літак. Ну, за лаштунками у мене дуже багатько вони вибухали. Майже завжди. А тут і керування нормальне. Літак. Треба запам'ятати, як я його зробив. І в цей раз я поставив кіль задній трохи вище, чим крило. І таке враження, що це якби покращило, не знаю, керованість трохи. Ну, мені принаймні так здалося. Так, літак все зберіг. Ще раз. Треба зараз просто взлетіти. І потім приземлитися. Так, парашут я бачу, все добре. Ага. Давай тоді САС включаю. Повну потужність. Поїхали. Якраз перевірю. Тобто, виходить, тільки торкаєшся землі, і одразу треба відкривати парашут. Може якось його по-іншому можна встановити? Звісно. Ану, ану. Ну. Легенько взлітає. Капець. Так, добре. Зараз тоді трохи далі пролечу, зроблю коло. Напевно, одразу сюди нахил візьму. Ага. Все, пішов. Зараз коло зроблю, повернусь сюди і буду вже приземлятися. З шасі не знаю, може якісь там інші будуть, ці не прибираються, вони якісь фіксовані. А ти що, може ще вдасться сісти на смугу злітно. Так. Давай спробую злізти на злітну смугу. Вимикаю двигун. Ось він без, якби я двигун виключив, і він планує нормально. Досить зручно. Так. Ось мені здається, це погана ідея. На злітну смугу спробувати. Добре, я спробую. Тільки якось вирівняти треба. Давай, вирівнюйся. Так, 200 метрів над землею. Тихо. Сюди.
Так, швидкість 60 складає. Тихо, тихо. Занадто швидко, мені здається, занадто швидко, хоча ні. Піде. Ану, відкриваю парашут. А що таке? Ну, що? Давай, зупиняйся вже. Може якось треба виключити? Ага. І тебе давай. Все, виключ. Стій. Ти чому ж він котиться постійно? Як зробити так, щоб він не котився? Це він куди котиться? Та стій ти, скотиняка. Все, здається, зупинився. Чи ні? Тут є якісь гальма, контроль, напрямок, керма, норм, контроль, ручне керування. Ручне керування, навантаження. Гальма. О! Гальмувати 200%. Питання як? Контроль ручний, авто. Гальма 200. Навантаження. Добре, зараз почекаю трохи. Ось я не можу зрозуміти, він по інерції в один бік, в інший бік. Ну, завдання одне те, що я можу сказати, виконувати на ньому можна. І приземлитися можна. Може ще якось відкоригую потім, і буде файно. А ну, якщо натиснути так. А, все. У мене тільки що з'являлося центр стеження, а зараз червоним. Тобто виходить, коли нульова швидкість. А ну, ще раз. Ось 0, чи коли там воно в мене з'явилося? 0. Ось. Повністю зупинилося. 0. Центр стеження. Тобто розблокувалося. Все, давай тоді центр стеження і заберу. Можна? Так, можна забирати. Можна забирати, повернути на місце. Все, зрозумів. Повернути. Є. Ну, науки, звісно, нічого не дали. Досвіду теж не дали. Так, добре. Головне, що повернуло, зрозумів. Тобто, коли 000 швидкість буде, просто натискаєш Escape забрати. А то він по інерції туди-сюди рухається, а шасі, напевно, немає, котрі можуть гальмувати одразу. І воно так і виходить. Так, тепер треба спробувати цей літак випробувати на якомусь завданні. Зараз я подивлюсь, які тут завдання можна обрати, і на літачок, і спробую виконати що-небудь. Знайшов два цікавих завдання. Перше завдання — це якраз двигун Юнона, котрий я поставив. Треба взлетіти на 6 км і набрати швидкість. Я думаю, я це зможу зробити. Забираю це завдання. І друге завдання — випробувати парашут. Парашут в нас є. Треба взлетіти всього на висоту 9 км, 9-13 км, і швидкість від 50 до 120 метрів на секунду. Щось мені здається, парашут саме треба було випробування робити на літаку, а не на космічному кораблі, як я роблю. Ну, добре, перший раз робив. Все, беру ці два завдання, я думаю, я їх використаю. Далі, тут є ще завдання, але я не знаю, 19 кілометрів 600 метрів. І треба саме провести локальні моніторингові досліджування. Питання лише в тому, зможу я на літаку 19 кілометрів піднятися чи ні.
Дослідження поверхні допоможе нам вибити одразу 2 зайців. Я подивився, там ще є видобування корисних копалин в грі. Дуже був здивований. Так, поїхали тоді. Завдання взяв. Нічого тут змінювати не буду. А на закрилках щось можна налаштовувати? Ага, кут, тангаж, крен, напрямок. Ну я не знаю, що тут налаштувати, щоб краще було. Ага, і на кілі теж можна. Керування мені сподобалось. Я не скажу, що якісь були нарікання, тому ні, нічого робити більше не буду. Поїхали. Все, тепер треба піднятися на висоту 6 кілометрів. Навіть не 6, хоча б 9 кілометрів піднятися і швидкість набрати. Ну, парашут виходить, Юнона та все. Запускаємо. Двигуни. Поїхали. Так. Ну що можу сказати? Вдало, без якихось покращень. До Петров. Як що зробити? Так, ну що? 60, мені цікаво, на який він швидкості починає злітати. Ага, все. 70 виходить метрів на секунду. Коли швидкість він набирає, він починає потихеньку злітати. І йому диви, пів, якби, смуги треба, щоб злетіти. Не так вже багато. 700. Ну що? Пальне є. Питання, наскільки його вистачить, не знаю. Зараз ще, напевно, ось так зроблю. Ідіом. Все, тепер чекаю висоти. 6 кілометрів. 4 кілометри. 4 кілометрів майже досяг. Але проблема, знаєте в чому? Я втрачаю швидкість, по-перше. А по-друге, швидкість 200 кілометрів. 200 метрів, не кілометрів на секунду. А ну, якщо вирівнятися. Якщо я вирівняюся. Тихо, тихо, ось так. Ще. Ага, швидкість набирається. Чого ти? Тобто тепер треба набрати швидкість. 100 кілометрів. 100 кілометрів, 100 метрів. Мені треба швидкість хоча б 200. Ну, я думаю, набере. Пальне, до речі, жере 0,8. 0,8. Не так вже і багато. Все, чекаю, поки зараз набереться швидкість. Майже 200 метрів на секунду. Зараз повинно завдання виконатися. 4700 висота. А ну, ще. Давай, 200. 200. Є. Так, турбореактивний двигун, завдання виконано. Я так розумію, він більше не зможе набрати. Ну, може максимум, якщо спускатися, буде більше. Так, скільки пального? 196. Тепер треба спробувати піднятися на висоту 9 кілометрів. Ну давай. 10, ось так. На 90 беру. Ось таким чином. Ух, далеко вже відлетів. Ну що, 9 кілометрів тепер треба подавати. Якісь проблеми на 7 кілометрах. Я не можу. Як тільки він виходить в розріджене повітря, ось керування в нього капець стає. Давай, напевне, трохи розверну і ось так доверху. Хоча б трохи повертатися. Ось 7 кілометрів. Я не знаю, напевно 9 кілометрів я не зможу набрати. Так, розвертайся. Ще. Ще давай трохи розвернись. Ось таким чином. Оп.
Ану. Чому ти не хочеш вище підійматися? Що не так? О. Все, ось починає втрачає швидкість і все. Я так розумію, це межа. 7 кілометрів цього літачка. Ніяк. Добре, я ще спробую, звісно, подолати 7 кілометрів, але мені здається навряд чи. Стабілізував літак. Ось таким чином. Ну, потихеньку набирає висоту. 7 кілометрів 500. Але треба ще 1,5 кілометра. Швидкість, звісно, падає. Давай. Там, здається, на 8 кілометрів вже в стратосферу ходження йде. Хоч ледве-ледве. Швидкість падає. Ну, спробую. Ні, не можу піднятися вище. 7500 максимум все. І таке враження, що там якась як стеля. І він просто її не може подолати. Добре, зрозуміло. Ні, є в мене одне, напевно, припущення, чому це так. Може крила не підходять або ще щось. Ото вже таке. Всього-навсього припущення. Все, я тоді знижуюсь і йду на посадку. А як тоді виконати оце завдання? 50 метрів, 9 кілометрів на секунду. На стартовий майданчик, напевно, зараз піду. Якраз подивлюсь, де мені там апогей, перегей. Ракетний. Казали, можна подивитися. А що в тебе в кабіні? Я забуваю подивитися. Ух ти! А кабіна-то пропрацьована. Ти диви. Керувати звідси теж можна. Та, ось зараз керується дуже добре. Так, це мені треба покружляти на зниження, потім піти. Знаєш, що я, напевно, ще хочу спробувати зробити? Так. Гальма. Якщо я не ручне, а авто натисну, щоб було по-перше. Так, а ось тут. Нехай все як було, так і залишається. Все, зараз знижуюсь і на приземленні. Так, виходжу на посадку потихеньку. 900 метрів залишилось. Швидкість 90 метрів на секунду. Тобто все добре. Зараз спробую цей раз на злітну смугу сісти. Давай, давай. Хоч з третього разу спробувати. Тихо, тихо, тихо. Знову промазав. Знову промазав. 60. Так, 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 так. 50. Ой, як файно сів. Все, гальмує. Є. Зупиняє двигун. Раз. Зупиняє двигун. Два. І що? Ну, промазав. На смугу взлітну все в мені не дається. Туди сісти. Ну давай, повністю зупиняйся. Давай, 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 давай. 1 метр. Ні, ще центр стеження неможливе. Ще трохи, ще трохи. Може тут на гальмах. Ось так, 200 дати. Щось я не бачу, щоб це спрацьовувало. Швидкість дуже швидко, якби змінилася. Так, добре. Які висновки? Треба буде допис зробити, що він, якби, вище 7 кілометрів 500 метрів піднятися не може. Тобто все. 7 кілометрів 500 метрів це максимум. Більше він не піднімається. Це, напевно, допис в ньому зроблю. А потім будемо його просто модернізувати. Модернізувати, домодернізовувати в такому дусі. Висвітило повернути апарат, швидкість 0,3. Треба запам'ятати. Завдання одне виконав. Все добре. Так, наука є. Тут все є. І скільки там 39 вийшло?
Ну, бач, небагато. Доповідь екіпажу дало науку. І за місію ще дало. Ну, і то, що цивілісінький повернувся, теж досвіду не отримано. Так, тепер треба закрити завдання. Нагорода, все я бачу. Тепер треба закрити завдання з парашутом. А на чому його можна закрити? Які у мене там є? Літальні апарати. Дослідник. А яка там висота треба? 9 кілометрів. Ну, дослідник, здається, зможе на 9 кілометрів піднятися. Я не пам'ятаю. Так, добре, зараз. Я піду там дописи пороблю на літаку. І потім зараз виконаємо завдання. Є одна ідея, як виконати завдання. Може йому просто не вистачає потужності. Там же 2 двигуни. А якщо поставити 4 двигуни? Давай зараз спробуємо поставити 4 двигуни і виконати завдання. Якщо все ж таки не виконає, тоді вже з допомогою ракети все це будемо робити. Так, все ще мені що треба зробити? Мені треба просто скопіювати двигуни. Так. І зараз я ще раз прочитаю завдання. Якщо я вірно розумію, то мені треба буде активувати саме парашут. І диви, в чому проблема. Якщо я активую цей парашут, оцей парашут, то виходить, як я тоді буду сідати. Отож бо. Тому зараз ще раз перечитаю завдання. Так, ставай сюди. Ось таким чином. Так, таким чином. Далі я тебе трохи зараз нижче зроблю. Отак. І напевно трохи вперед. Отаким чином. Ну, я думаю, піде. Так, а ну, що там написано? Провести випробування деталі парашуту. Так, його треба буде активувати саме на цій висоті. Тобто я його використаю, а як я тоді сідати буду? Ні, ну сісти можна, звісно. А вага наскільки збільшилася? 6 тонн. Не так вже і багато збільшилося. Я думаю, вага дуже сильно збільшиться. Куди я можу додатково поставити ще парашут? А, у мене є радіальний ще парашут. Навігаційний ліхтарик. Зачекай, там треба саме МК-16 парашут, а не радіальний. Але я можу випробувати, диви, як зробити. МК-16 випробування зробити, а радіальний парашут десь ось тут поставити. Ось таким чином. О, точно, я зможу ось тут закрити цей пиптик, потім переналаштувати. А чим вони відрізняються? Відхилення, тиск. А в тебе все те ж саме. 12 метрів на секунду. Давай я тоді ставлю радіальний парашут МК. Ось сюди. Під крило. Ось таким чином. В кількості 2. Це будуть гальмівні. Так. Зараз я тоді перекидую той, що на випробування донизу. Ага. А, в мене обмеження. В мене обмеження по кількості деталей. Максимальна кількість деталей 30. Я вже 32 зробив. Добре, тоді парашути прийдеться прибрати. Ну давай тоді полетіло. Спробую зараз подивитися, підніметься він на висоту чи ні, по-перше, а по-друге, ну треба буде сісти, повернутися назад, запускаю двигуни. 9 кілометрів треба, від 9 до 13 кілометрів і 50 метрів на секунду, або від 50 до 120 метрів на секунду. Нічого собі. Та ти шо? Потужно, нічого не можу сказати. Керується стабільно, все добре.
Ну все. Чекаємо тоді, поки буде 9 кілометрів, якщо, звісно, буде. 7 кілометрів, 500 метрів подолав. Рухається далі. Але, здається, мені дуже, якби, кут доверху підняти сильно. Ну, я не знаю. Долізе до 9, цікаво чи ні. А ну. Ще 8600. 8700. 800. Так, до 9 долізе. Ну давай тоді активую. Так. Тільки тепер треба зрізати його. Зрізати парашут, щоб він мені не заважав. Все, тоді завдання виконано. Ага. 9 кілометрів. І бачиш, він... це не я нахиляю, це він сам нахиляється. Тобто в нього десь висота або 10 кілометрів, або 11. Добре, зараз я випробую, наскільки він максимально може піднятися. Хоча, ну, якби завдання виконав, зрозуміло, що 10 кілометрів буде. Давай тоді. Вирулюю тоді на посадку. Вирулюю на посадку. Ух ти, нічого собі. Ой-ой-ой, виходь. Давай, виходь. Ти що? О. Все, знижую тягу на мінімум. Летимо на посадку. Зараз буду потихеньку намагатися сісти без парашута. Керується, до речі, нормально. Нарікань немає. Намагаюсь на смугу зараз вийти, але навряд чи, напевно, вдасться. Давай ще трохи. 200 метрів. Не влучу, напевно. Хоча... Давай. Може все раз вийде і влучу. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що це було? 50 метрів на секунду всього-навсього було? Чому він вибухнув? Ну, залишився Джеп Кербон живий. Напевно, із-за ваги все ж таки. Він хоч і керується нормально. 2 двигунчики зайві. Так, забирати по апарат. Напевно, дуже занадто різко спустився. Так, добре. Наука... Ага, благополучне повернення корабля, науки 0. Наука А чому? Я не розумію. А, все добре. Поточна репутація. Ну, буває таке, головне, що вижив. Буду знати, що не треба. Нагорода за виконання є. Дякую. 43. А там, здається, не вистачить. Треба 45. Там. Треба відкривати аеродинаміку. Повернусь я, напевно, сюди, коли відкрию вже аеродинаміку, і тоді можна буде щось сконструювати нове. А поки, напевно, буду якби використовувати цей літачок для виконання завдань. Так, давай, напевно, одразу знімаю другий двигун. Це небезпечно. Якось він не зовсім не так керується, як хочеться. І шасі. Оці шасі не підходять, якби вони б інші якісь були. Ну добре, то я думаю вже відкрию згодом якесь інше шасі, і тоді вже буде все добре. Завдання виконано. Літак побудував, можна виконувати тепер завдання. І це дуже файно. Ну, зустрінемось в наступних серіях, а я, напевно, за лаштунками ще тут трохи протреную з літачком, щоб трошки більше було науки. До побачення.